Батл двох пил. Китайська пила лідер і суперкрута Алко. Показуємо, що шини однакові. Дивимося, 4-амперний акумулятор у нас повністю заряджений. І 5-амперний акумулятор від Алко. Включи, покажи, що... Одного ділення немає. В якості експерименту є ось така повалена мамина черешня. Ми вже тут її підготували до роботи, щоб нічого не затискало. Дві пили дуже важкі, але найважча ось ця від Алко. Давай, погнали. А що таке? Тут відсічка. Відсічка стала? Ти бачив, як пішов лідер? Погнали. Ну, коротше, що ми бачимо? Ми бачимо, що лідер врізав набагато швидше. Трішки ускладнимо задачу для лідера. Там товстіше місце, для Алко трішки таке тоньше. Давай. Тисни. Ну, майже однаково йдуть. Алко, не здавайся. Алко, Алко. Давай. Давай. Та ну, не може бути. Не може бути. Ти підіграв Алко. Ти підіграв, скажуть, це реклама. А тепер батл трьох пил. Консун, Алко і лідер. В Консуна шина 27. Так, ну що, готовий? Давай, погнали. Консур все ж таки швидше врізав. Ця малишка, вона просто непереможна. Фінал змагання. Консун і лідер. Давай, погнали. Консун виривається вперед. Ну! Ну! Хто буде перший? З невеличким відривом Консун виривається вперед. А наш батл продовжується. Далі змагається Алко проти лідера міні-пилочки. Дивимося, що в нас Алко. Ми на Алко поставили 5-амперний акумулятор, тому що він вже трошечки підсів. Да, я покажу людям, що акумулятор трошечки підсів. Одного ділення немає, а в лідера повністю заряджений акумулятор. Він у нас 2 ампера, тут 5 ампер. Давай, погнали! Швидше. Алко, Алко. А наш батл продовжується. Хто буде перший, Алко чи лідер? Погнали. Для ясності експерименту заряд в Алко 2 ділення. Поставили акумулятор 2,5 ампера. Ріж. Покажи, як вона ріже. Без жодних питань. А тепер беремо лідера. Показую, що в нас акумулятор 3 ділення, тобто одне в нас висаджено. Давай. Як ріже лідер? Слабенько. Слабенько. Китайський бренд. Що ж ви хочете? Світовий бренд. Китайський бренд. А тепер, щоб ви відчули різницю, найкраща пила 2022-2023 року. Покажи, як вона ріже. Відчули різницю? Як масло. А зараз батл цінові категорії. Китайська пила Консун за 4 тисячі гривень з двома акумуляторами і зарядним пристроєм. Проти Алко з одним акумулятором за 7 тисяч гривень всесвітній бренд. Давай, покажи, хто буде перший.
все ж таки Консун, як завжди, непереможна. Хто ж став переможцем цього змагання? Серед великих шин, звісно, що лідер, вона різала набагато краще і продуктивніше. Далі їй поступилася пила Алко, різала трішки гірше. Серед міні-пил, звісно, що Алко, вона різала набагато потужніше і краще, ніж лідер. Ну і в загальному лідер серед цих всіх пил, звісно, що став Консун. Хоч він і не лідер по назві, але він лідер в цілому. Консун на даний час сама топова пила і ріже вона найкраще серед усіх. Ціна, якість, функціонал, як завжди. Китай рулить. Всім вподобаючки ставити Петровичу за ось такий чудовий тест.